привіт! Цей влог буде про моє відрядження в Одесу, де я покажу трішечки класних закладів, в яких я був, а також про моє повсякденне життя і, звісно, Джоніка. Приємного перегляду! Я їду в Одесу. Якщо чесно, мені так і кортить зробити огляд нових вагонів купе. Тому... В кожному вагоні є розетка. Не тільки розетка, а ще й USB. Нові сидіння з дизайном. Для того, щоб не загубитися, кожен номер світиться. Ну і для тих, хто не може бачити. А ще в цьому вагоні навіть досі хтось каже, пахне. Це, скоріш за все, токсикомани. Я скажу, воняє таким новим пластиком, резиною. Але це говорить про те, що цей вагон новий. Тож, рекомендую. Шостий вагон. Львів, Одеса. Я в Одесі. Ранок. Хочу зайти випити каву. Далі в мене на 12-ту зустріч, стосовно якої я і приїхав в Одесу. Це зустріч з потенційними клієнтами. Десь приблизно 60 заправок. Якісь нові. Тому так, після цього щось буду думати, чим займатися. Зайшов в Make My Cake, і тут найкращі макаронці, які є. Дуже гарне місце, дуже гарна кав'ярня і кондитерська. Де так може бути, що в магазині гастрономія живе кіт або кішка? Клас. Респект вам. Якщо чесно, то я думав, що буду знімати усе і усюди. Але після роботи, після презентації я трішечки познімав, і в мене пропало бажання бачити все через камеру, а просто хотілося насолоджуватись тим, що я бачу. Тому якось я мало зняв контенту для того, щоб показати вам Одесу. Ти на ліпсінг батл звіч.
в мене з'явилось нове хобі. І це дуже прикольно, тому що це повітряний пластилин дитячий. Пластилин. Коротше, якась жижа, з якої можна ліпити всякі штучки. Тому я зліпив м'ячик такого кактуса, фламінго і, звісно ж, Ріану у всій красі, яка просто бомбічна. В наборі дуже багато різних кольорів, вони такі м'якенькі, прикольні, але нюанс. Якщо відкрив, потрібно щось зліпити, тому що потім воно застигає і буде, нічого з ним не зможеш зробити. Бросай. Half an inch of a 6 foot tall bird's gone, pitied his fall. А я зараз буду пити матча манго, кокосова херня, але це, мабуть, дуже смачно. Матча, кокосове молоко і манго. Денне життя. Ляха.